Неподалік Бангкока тайландські фермери розводять равликів. За здоров'ям слимаків ретельно стежать, годують лише органічною їжею і створюють максимальний комфорт в оранжереї. Усе для того, щоб отримати від молюсків один єдиний продукт. Що саме, дивіться далі. Ці гігантські африканські равлики – шкідники врожаю. Але на фермі в тайландській провінції Накхон-Найок їх розводять спеціально. Окрім них, в оранжереї площею 20 квадратних метрів живе ще зо 3 тисячі слимаків різної величини. Для них створили умови максимально близькі до звичного середовища. Годують молюсків свіжими органічними огірками та іншими зеленими овочами. Усе для їхнього здоров'я. Адже якщо равлики добре почуваються, то й виробляють якісний слиз. Саме він і потрібен фермерам. Якщо ми добре за ними доглядаємо, створюємо сприятливі умови, даємо хорошу їжу, вони роститимуть здоровими. Їхній слиз буде кращим і приноситиме більше прибутку. Збирають слиз не частіше, ніж раз на місяць, аби не травмувати слимаків. Для цього їм влаштовують своєрідний душ. За допомогою піпетки равликів обливають водою, а з цієї води пізніше відфільтровують муцин – речовину, яка міститься в слизі. Якщо слимакам живеться добре, вони багато їдять, як і в природі, а потім виробляють багато слизу. Зібраний слиз багатий на колаген, який зволожує шкіру та запобігає подразненням. Свій продукт фермери продають місцевим косметичним компаніям, а вони вже перетворюють його на добавки для кремів. Або ж роблять із нього сироватки, які нині користуються на китайському ринку шаленим попитом. Частину зібраного слизу ми перетворюємо на сироватку, а решту – на порошок. Ми експортуємо його в Корею та США як косметичну складову. Равликові ферми дуже поширені в Таїланді. Лише в цій провінції їх 85. Такий бізнес не потребує багато витрат, адже слимаків не потрібно купувати, їх можна просто назбирати в сезон дощів. Задля виготовлення косметичних добавок равликів розводять і в інших країнах світу – Чилі, Італії та Франції. Віталія Кушмурук, новини телеканал «Інтер».